У шкільному житті, окрім уроків, занять, домашніх завдань, оцінок, є ще цікаві концерти, конкурси, вікторини, які згуртовують в одне ціле шкільну родину. Будь-який захід, що проводиться в навчальному закладі, завжди перетворюється на важливу та значну подію. На свято запрошуються учні, вчителі, батьки. Глядацька зала вщент заповнена. Всьому цьому передує серйозний підготовчий процес – репетиції, підбір фонограми, костюмів та маса хвилювань. Так і цього разу, коли проводився конкурс учнівської творчості «Таланти твої 10-та». Директор переконаний, що вихованці школи номер 10 є дуже обдарованими. Перебування в стінах школи – це не лише копітка робота над здобуттям знань, а це і спілкування один з одним, це розкриття талантів наших юних обдарувань. Щороку вже стало традиційно, що в нашій школі проводяться подібні свята «Таланти твої 10-та». У вас є можливість продемонструвати все, що ви вмієте, все, що ви любите, чим захоплюєтеся. Я хочу побажати нашим конкурсантам, а сьогодні у нас виступають учні перших п'ятих класів, якнайкраще виступити і отримати гучні оплески. Успіхів усім, гарних виступів! Концертна програма містила в собі вірші, сценки, танці, гуморески. Молодші учні не поступалися старшим. Виступи були як індивідуальними, так і колективними. Честь того чи іншого класу захищало декілька конкурсантів. Підготовлені номери різнилися між собою. То пісенка у виконанні дзвінкоголоси учасниці, то запальний український танець хлопчиків. Були й хвилинки гумору. Вболівальники активно підтримували конкурсантів. Котре переконуєшся, що в кожному навчальному закладі міста є свої таланти, свої зірочки, що яскраво сяють, та якими пишаються однокласники, вчителі та батьки.